Мистецьке об'єднання збирає творчих людей. У першу чергу це однодумці, люди, які готові працювати заради перемоги. І до нашої студії ми запросили і організаторів, і учасників цього мистецького об'єднання. Це Антон Жданкін, організатор мистецького об'єднання та творчого проєкту «Творчість нескорених», і Марія Вишня, організаторка, ведуча та акторка. Дякуємо, що прийшли. Добрий день. Добрий день. Одразу фрешем нашим. І будемо спілкуватися з приводу тієї організації і взагалі того об'єднання, яким вдалося вам створити. Ось яку мету ви мали, коли створювали об'єднання? І чи багато людей одразу прийшло до вас? Антон, давайте з вас почнемо. Так. Ви як голова, мабуть, вам перше слово. Так. Добре, ще раз представлюся. Антон Жданкін, засновник і співорганізатор творчих наших об'єднань, Art & Rest, мистецьке об'єднання, і проєкт «Творчість нескорених». Як виникла взагалі мета створити проєкт? Спочатку повномасштабного вторгнення ми багато з друзями волонтерили, допомагали, але якось так виникла думка, що ми можемо не тільки допомагати, да, от фізично, тобто коштами, можемо допомагати і творчістю теж. То, відповідно, популяризувати творчість молодих виконавців, це поезія, музика, допомагати саме творчими кроками йти до перемоги. І, відповідно, спочатку у травні ми зробили перший концерт, це було «Творчість нескорених». Відповідно, ми зробили у невеличкому такому затишному кафе обійми на Тополі, на третьому Тополі, це поряд з аеропортом, зробили. Невеличкий такий камерний чисто вечір поезії. Було затишно достатньо, така, знаєте, вийшла атмосфера. Спочатку було дещо незрозуміло, а як буде далі, відповідно? Тобто, чи будемо далі продовжувати, тому що буде концерт даун чи ні? Але потім більшість людей, учасників самих, друзі, хто були запрошені, було такий вечір невеличкий, 20 людей спочатку, ну, враховуючи сам персонал кафе, ось. Думаю, як там сприймуть, а що, як, може щось не так дещо буде, може там, знаєте, да, хвилювання було. Але потім багато відгуків було теплих, що люди казали, о, круто, крутяк, оце такий ось вечір, у нас такого було багато, але потім щось стало рідко цього. Робіть чаще, частіше виступайте, класні поети, там, музиканти. Частіше робіть вечори. Ось. А хто приходив? Ну, якщо серед тієї публіки, який подобається, яка хотіла би слухати, і, можливо, також приєдналася би до вашого об'єднання? Так, ну, в основному це спочатку починалося з друзів, так, знайомих, а потім вони приводили своїх друзів, знайомих. І якось навіть така спільнота утворилася, які вже є люди, наші постійні глядачі. Ми їм дуже вдячні. І так, багато із самих виступаючих також ми відвідуємо виступи один одного. І це дуже гарна можливість для молодих виконавців, в принципі, проявити себе. Гарний майданчик для цього, тому що можна прийти, навіть не будучи ще якимось там професіоналом, чи ще прочитати, показати свої роботи і отримати публіку. Так, ну це ж якраз однодумці, це ті люди, яким цікаво. Це молодь переважно, чи люди різного віку приходять? Різні бувають, так. Антон, розкажи. Насправді публіка достатньо різна. Тобто у нас були люди і літнього віку теж приходили, кому цікаво. Були багато молоді. Тобто дуже-дуже, так не можна порівняти, дуже великий контингент людей, кому цікава дана творчість, кому цікаві от послухати молодих поетів, виконавців теж, да? Кому взагалі не байдужа доля України, кому не байдужа творчість. Ось вони приходили, слухали, а потім пізніше почало трошки розширюватися. До речі, «Творчість нескорених» заснували ми разом з нашим побратимом, з моїм другом Микитою заснували. А трошки пізніше, ще десь от у липні, ми заснували мистецьке об'єднання «Art & Rest». Тобто сама мета проєкту яка головна? Що це популяризація, в першу чергу, це україномовного контенту популяризація, тому що коли тільки-тільки от ми почали розширюватися, і багато ще виконавців, знаєте, знаходиться на такому стані, що багато ще було з російськомовною творчістю, тобто багато, саме з власною творчістю. Але ж ми розуміємо про те, що вектор уваги зараз повністю переходить на україномовний контент. Ось. Тому більшість виконавців почали, знаєте, ну, відходити вже від цього, від російських пісень, від російських віршів, від російської прози почали поступово. Тому якраз мета от другого нашого проєкту, це «Art & Rest», це саме популяризація україномовного контенту. Яка ще мета? Це головне збирати однодумців, ну і також благочинна мета – це допомагати для ЗСУ. Перший наш концерт мистецького об'єднання був у кафе «Віно Піано», ось там якраз це було в липні минулого року, перший такий концерт. Теж трошки хвилювалися, тому що у цьому вечорі
першому концерті арту було саме поєднання. Знаєте, не просто поезії, да, і музики, а саме було поєднання. Музика і поезія, тобто було. Тому що різні були інструменти, різні були виконавці теж. От дівчатка Folk Blondes, я думаю, знаєте, теж такий дует талановитий теж. Ось з народними інструментами. Також поєднання піаніни, скрипки, да, да. Ну, дівчаток от домра. Домра і бандура, да, флейта, вони грають на багатьох інструментах теж. Прекрасно, перший вечір теж відбувся, а потім потихеньку почали вже розширюватися. А як ви думаєте, потрібно робити такі сумісні, так, музично-поетичні заходи, так? Чи все ж збирати людей, які будуть відокремлені? Тобто окремо щось одне, окремо щось інше, щоб знали, як, на ваш погляд, як краще? А у нас по-різному буває насправді. У нас бувають концерти, де просто музичні гурти виступають, бувають спільні, буває, де більше поезії якоїсь. А часто ми це поєднуємо, і навіть утворюються якісь імпровізації. Це дуже круто, коли просто артисти приходять уже зі своїм матеріалом, але потім починають один з одним якось сплітатися, і їхня творчість прямо на сцені щось народжується. Я таке саме більше люблю. І тому... Буває по-різному. А, так і так. Марія, а ви себе проявляєте якимось чином творчо там? Що вам вдавалося вже там показати? Я, буває, виступаю з невеличкими етюдами акторськими. Я їх роблю зазвичай на основі віршів, але хочу вже почати, можливо, і більше розширювати свою творчість. А буває, просто читаю вірші під музичну імпровізацію. Ми з Антоном колись разом також робили виступ, дуже класно вийшло. А є у вас на поготові щось подібне? Чи це треба готуватися, так? Можемо прочитати вірш, про який я казала тобі. Так, можна, до речі, це... На пам'ять, пам'ятаєте? Давай відкриємо, бо я хвилююся. Та давай, в принципі. Відкрий. Добре, ну ви поки будете шукати. Марія, пригощайтесь. Дякую. Антоне, також пригощайтесь, так, будь ласка, фрешем нашим. Я ще хотіла запитати, чи вдалося вам відшукати невідомі, раніше невідомі митців там, чи обличчя нові? Можливо, когось вдалося знайти? От серед тих, хто до вас приходить, багато, так? Дуже багато артистів, які прийшли до нас і почали розкривати свої таланти і надихатися. Тобто це ж гарна така середа для надихання один одним. І, Антон, розкажи, кого ми там знайшли, яких діамантиків? Ну, якщо продовжити цей список, він буде достатньо таким змістовним. Але, в принципі, от скажу, наприклад, от талановитий хлопець-музикант, от Володимир Шевченко. Він талановитий автор пісень, гітарист. Він, до речі, ну, пише в різних стилях, виступає. До речі, в невідомому Петровському у цю неділю о 19:00 буде його перший сольний концерт. Ми теж допомагаємо, тобто, скажімо так, продвигаємо, наштовхуємо. Знаходите молодих українських талантів, так, хто міг би все це показати і проявити себе. А хто їх відбирає? Ну, тобто, може ж він не настільки бути там зрозумілим, можливо, для глядача. Чи ви вважаєте, що можна? Що ось нехай пробує? Хто йому допомагає? Ми даємо завжди можливість виступити. Знаєте, ну кожен може прийти і спробувати. А там далі вже глядач теж реагує, як дивиться, якому що подобається. І часто люди ростуть на цьому також, тому що надихаються, вони бачать, що є відповідь на їхню творчість, і вони працюють над собою. Так, ну, може, щось було не так, він сам побачить, зрозуміє, так, і буде намагатися робити щось інше. Знайшли. Мені взагалі здається, що Антон може бути продюсером талантів. Він дуже надихає людей на те, щоб вони не боялися себе показувати. Ну що, то що, послухаємо вірш у вашому дуеті? Давайте так. Так. Давай, хто почне? Давай я. Давайте. Самотній вовк споглядає за обрій. Він шукає свою незайману долю. У здогадках він, що готує життя, і знову дорога далека зрання. Світом блукає один безталанний. Декому з люду став він за брата. Доля не раз ламала хребет. Та він уставав і йшов навпростець. Ось випала карта. Всміхнулася вдача. Знайшов звір чернявий справжнє кохання. Красуню зимову з країни снігів, білу вовчицю, володарку снів. Одинак перейшов за край почуття, з головою поринув у море бажань.
подобрішав до себе і світ полюбив, і на щастя Господь його благословив. Дівчино люба, не забувай, коханого вовка у ласці купай. Лицаре вовче, її бережи, до смерті цілуй і завжди люби. Браво. Так, театр, ще, так знаєте, настільки ви виразно прочитали цей вірш. Клас. Ви тренувалися? Ви, є у вас також акторський талант у вас, Артем? Я не знаю. Ви актори чи що? Ну, я акторка, так. Антон теж відвідує театральну студію, тому так. Ясно. І свої виступи він теж туди вплітає. Такий театральний мотив, можна сказати. Ну, дуже круто, справді. Вам треба дуетом частіше це робити. Дякую. А як люди сприймають? От вони відгуки якісь залишають? Чи ви вже бачите там, коли аплодують вам, чи якось ще ставляться до вашої творчості? По-різному, тому що більшість людей, як правило, приймає позитивно, вау, кажуть, особливо друзі, знайомі. Є люди, да, можливо, комусь десь, що творчість не завжди може заходити. Є люди, у кого залишились певні відкриті питання. Ну, це, тобто, слухач, тобто він кожен по-різному реагує. А в основному критика позитивна. Вона позитивна, критика конструктивна. Ми часто працюємо над тим, щоб удосконалюватися, над тим, щоб працювати над вимовою, над сюжетами, щоб наші виступи, не тільки наші, а взагалі концерти, заходи були як можна якіснішими, якомога. Так, ну ми зараз побачимо світлини з тих заходів, де люди дивилися на вашу роботу, так? Я ще хотіла запитати, чи є у вас приміщення якесь, чи дають вашому об'єднанню можливості там займатися, так, збирати людей, адже це справді зараз важливо. Ну, от ми бачимо, як люди реагують так емоційно досить таки. Антоне, це що за заходи були? Розкажіть трошки про них. Це якраз світлини з останнього нашого концерту, який називався «Musical Confessions», тобто «Музичні сповіді». Він проходив на базі телетеатру. 9 липня, це була неділя, благочинний концерт ми збирали для 13-ї бригади кошти. Тут, до речі, виступали багато талановитих митців на цьому заході. От якраз хлопець з гітарою, якраз Володя от був, про якого казав Володимир Шевченко. От Олександр Підгірний на нижньому плані. Володимир Кисличний. Хлопець, що за фортепіано грав, це теж мій гарний друг, Валентин Єришко. Випускник театрального художнього коледжу. Дуже талановитий хлопець, у якого, скажімо, велике майбутнє теж. Якось, от ми з Машою, до речі, що якось по європейці запримітили, стовпи, да, співає отак. Валік стоїть такий з мікрофоном, співає відповідно. Поряд з ним дівчина, друзі. І такий, знаєте, голос прям чистий, виразний, прямо дуже виділяється з натовпу. От прямо. І, знаєте, вона як маячок, такий як індикатор. Та ні, треба все-таки поспілкуватися з хлопцем, тому що... Я, до речі, теж так само, коли я чую, що справді талановиті люди, то мені теж хочеться поспілкуватися і дізнатися більше про цих людей, чим вони живуть, як працюють, і взагалі хочеться ще ж слухати, так? Тому що справді талановитих людей багато, але не всі можуть так просуватися в цьому світі і знаходити себе чи на сцені, чи десь на телебаченні, чи показувати себе глядачеві. Це теж дуже важливо, адже він не може працювати просто так. Він повинен показувати свою творчість, своє мистецтво глядачеві. Це обов'язково, щоб був зворотній ефект, як то кажуть. Так от, з приводу приміщення. Ось так ми з вами і не договорили, чи є приміщення таке, і чи планується для об'єднання? Ой, це було б дуже круто, якби в нас було власне, звичайно. Але ми зазвичай... А де ви збираєтесь? Ми в різних місцях. В місті так різні кафе буває, або майданчики і площадки для виступу. Ось телетеатр був останній раз, так. В Махнопабі ми часто зимою виступали. Ну, для того, щоб проводити репетиції, наприклад, щоб проводити відбір, конкурси і таке інше. Ось чи є в цього осередка, от який ви зібрали, чи є можливість десь це робити? Дивіться, ми виступаємо спеціально в різних місцях. Чому? Тому що, по-перше, щоб на нас приходили і різні теж глядачі. Наприклад, от для репетицій є площадка, наприклад, от в тому ж телетеатрі ми теж під час підготовки до концерту ми збиралися в залі, репетирували окремі номери, також проводили пробні саундчеки, ось, наприклад. Махно те ж саме, коли перед самим концертом є теж певні дні, дозволяють, коли там дозволяють. Так. Тобто, як правило, приймаюча сторона, вона обов'язково дає такий час, просто його потрібно узгодити.
На саундчек, там, на репетиції. Так, так. Люди йдуть на поступки, так, і з вами співпрацюють, можна сказати, вже від початку і аж до кінця. Наскільки складно зібрати усіх? От ви як організатор, що ви відчуваєте, коли розумієте, що от все треба узгодити, а тут в останній момент щось десь якісь форс-мажори? А буває, я впевнена, що... Та бував певні форс-мажори, коли, наприклад, виконавець щось може в останній момент, наприклад, там попередити, що там або захворів, ну, прямо в останній момент. Були певні ситуації, коли, наприклад, трошки там могло обладнання трохи підводити, теж могло там мікрофон певний. Але знаєте, як то кажуть, на план А є план Б, просто потрібно певні варіанти прораховувати. Наприклад, щоб було декілька мікрофонів, обов'язково запасних, провідні, безпровідні, наприклад. Щоб було теж запасне інше там обладнання, щоб колонки були. Це, звісно, справа достатньо така, скажу. Іноді геморна може здатися на перший погляд, але ти звикаєш, коли ти вже перший концерт дати, хапаєшся туди, де, що, як там взяти. Тут, наприклад, немає контактів, де там мікрофон даже взяти. Тут, наприклад, немає там дістійку взяти. Да, там, наприклад, а як тут підключити? Бо ти ж, наприклад, одну частину робиш, сам захід. Тут потрібно домовитися людину, яка за звук буде відповідати, тобто робити це якісно. Тут потрібно теж владнати там за рекламу, наприклад, афішу своєчасно теж викласти, написати пост відповідний. Воно спочатку, знаєте, так хаотично, як от, скажімо так, ентропія системи максимальна, якщо сказати, оцей хаос, оцей безлад. Але потім, коли вже потихеньку ти вже звикаєш, то ти поступово вже якось вклінюєшся в цей процес, він вже не таким страшним здається. Ти вже маєш, допустим, людей, зв'язки вже маєш, знаєш, де, як у кого взяти якісне обладнання, наприклад, з ким домовитися по поводу звука, наприклад, з ким домовитися стосовно, наприклад, афіші. Публікації, посту вже. Співпраця. Да, співпраця, колаборація. Так. Чи охочі люди зараз донатять? Ось вже справді скрізь донатять і на все, так? А вам, ви ж на концертах також робите таку об'яву. І ось як це вдається? Чи вдається? Ну, я знаю, що зібрали, так? Ви збираєте постійно якусь кількість грошей. Ось, як, з яким часом, з якою періодичністю? І ви вже розумієте, що було краще, наприклад, стало гірше чи навпаки? Ми збираємо завжди, бувають різні суми, бувають якісь там більші, менші, залежить від кількості глядачів, звичайно, може від місця, де проводиться, де більше глядачів вміщається, де менше. Але так, це є, і за що ми дуже вдячні, звичайно. Буває, ми встановлюємо якусь там мінімальну ціну за білет також. Бувало у нас таке, що і вільний вхід, так? А Free Donation, так. Ну так, ну що ж, ми будемо сподіватися, що справді однодумців буде більше, що до вас будуть приєднуватися ті люди, яким не байдуже зараз українська творчість, українське мистецтво, що будуть знаходитись нові, хто зможе себе проявити, так, і хто буде справді на хвилі того життя в Україні, яке зараз є. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і ви завжди зможете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення!